Автошляхи Бердичева знову нагадали про себе страшною смертю. Цього разу трагедія сталася на вулиці Котовського. Там загинув скутерист. Зі слів очевидців, учасників аварії було троє. Мікроавтобус «Фольксваген», збираючись повернути на Червоноармійську, зупинився, аби пропустити зустрічний транспорт. Позаду нього рухався скутер. Його водій вирішив об'їхати іномарку з лівого боку. Об'їжджаючи, зачепив кермом задню фару. В результаті скутер розвернуло і закинуло прямісінько під маршрутне таксі, що піднімалося на Червону гору. Водій скутера загинув на місці.